Він займається активною волонтерською діяльністю, вже дуже-дуже багато всього привіз нашим бійцям, за що низький уклін всім і кожному, хто не стомився. Закликаю вас, друзі, ми не маємо права стомлюватися ні на жодну хвилиночку, поки триває боротьба, поки перемога ще там, да? Але вже десь близько, але поки боротьба триває, ми не маємо права спинятися і стомлюватися. Знаходимо підтримку в друзях, близьких, в коханих, йдемо далі, боремося, йдемо на світло. Лише не я.